У дітей 5-го року життя з'являється уявлення про правила етикету, про норми і правила поведінки своєї та інших. Але в деяких ситуаціях діти потребують нагадування дорослого або однолітків про необхідність дотримання цих правил. Дітьми 5-го року життя вже добре освоєний алгоритм процесів самообслуговування – миття рук, вмивання, прийому їжі. Дошкільнята знають і використовують за призначенням атрибути, які супроводжують ці процеси – мило, рушник, серветку, столові прибори. Дітям пропонується в процесі спілкування в спільному колі закріпити правила миття рук, з'ясувати важливість та необхідність цього процесу для здоров'я людини, як важливого процесу підготовки до прийому їжі. Сьогодні ми з вами поговоримо про культурно-гігієнічні навички за столом. Я вам пропоную роздивитися оцю картинку і сказати, що роблять діти. Ваня? Вони їдять. А чим ми користуємося після прийому їжі, Машенька? Ми користуємося серветкою. Молодці! А чим необхідно користуватися під час прийому їжі, Ваня? Необхідно користуватися столовими приборами, так? А як необхідно сидіти за столом? Рівно. За столом необхідно сидіти рівно. Давайте ж з вами пригадувати, коли ми миємо ручки? Після транспорту. Аліса, а ще коли? Після чхання і кашлю. Перед їжею. А ще коли, Діан? Перед сном. Молодці! Аби вдосконалити у дітей вже опановані ними правила культури їжі, виховати хороші манери, педагоги використовують різноманітні педагогічні методи та прийоми, які формують не тільки традиційні навички, а й викликають емоційний відгук у дошкільнят. Діти удосконалюють навички сервірування столу, культури прийняття їжі, свідомо дотримуються правил поведінки за столом, засвоюють правила етикету під час відгадування загадок, вирішення цікавих проблемно-пошукових завдань, під час змагань, конкурсів, перегляду мультфільмів, різноманітних цікавих ігор. У дітей розвиваються естетичні почуття і бажання красиво сервірувати стіл. Вони навчаються, якими приладами треба користуватися під час їжі, отримують знання про корисні та некорисні страви. Під час веселої розваги, на яку завітав улюблений герой дітей із сучасного мультфільму «Фіксик», діти в ігровій формі легко закріплюють правила етикету, правила поведінки за столом, ознайомлюються з правилами користування столовими приборами. У процесі розваги діти демонструють свої вміння, набувають знань, отримують насолоду. Діти, «Фіксик» не може сам впоратися з завданням і визначити, що зайве. Ми йому допоможемо? Так! Допоможемо! Роздивіться, будь ласка, слайд і визначте, який тут предмет зайвий. Машина. Це автомобіль. Повтори, будь ласка, Вань. Автомобіль. А чому автомобіль зайвий? Бо це іграшка. Одним із пріоритетних завдань дошкільної освіти є збереження та зміцнення здоров'я дітей, формування позитивної мотивації до гігієни та усвідомлення здорового способу життя. Вихователі формують у дітей 5-го року життя сталу звичку та потребу у дотриманні правил гігієни. Удосконалюють навички правильно, самостійно мити руки, насухо витирати індивідуальним рушником паперовим, вішати рушник на місце. Кожна дитина має знати, що найголовніше правило підготовки до прийняття їжі – це чисто вимиті руки. Підготовка до прийому їжі містить кілька виховних аспектів. Одним з них є виховання самостійності і формування трудових навичок з господарсько-побутової праці. Уже з другого півріччя середньої групи вводять таку форму організації трудової діяльності, як чергування. В груповому приміщенні обладнаний куточок чергових згідно віку дітей, естетично та красиво оформлений. Чергування дисциплінує дітей, формує в них почуття відповідальності. Вони навчаються взаємодіяти одне з одним, досягати бажаного результату праці разом. Виконуючи обов'язки чергових, діти ознайомлюються з правилами сервірування столу, його естетичним виглядом. Стіл до прийому їжі готовий, він запрошує дітей до обіду. Столовий етикет – значно ширше поняття, ніж уміння користуватися столовими приборами. Вихователь обов'язково привчає дітей сідати за стіл спокійно, бажає смачного, а необхідні зауваження дітям під час прийому їжі робить тихо, в доброзичливій формі. Звертає увагу дітей на користі страв та на важливості дотримання охайності та правил етикету за столом. Нагадує дітям, що за столом необхідно правильно сидіти та дотримуватись усіх правил поведінки під час прийому їжі, користуватися серветкою за потреби.
Різноманітна їжа – важлива складова здоров'я та повноцінного розвитку дошкільників. Стан здоров'я дітей є показником правильної організації харчування в закладі дошкільної освіти, адже оптимальний режим харчування та збалансованість раціону забезпечують зростання та нормальний розвиток дитини, підвищення опірності її організму до захворювань. Правильно організоване здорове харчування дітей в закладі дошкільної освіти дозволяє сформувати особистісну компетентність дитини, яка базується на володінні дитиною сформованими культурно-гігієнічними навичками, володінні гарними манерами, знаннями правил етикету та основ культури харчування людини.